Всім доброго дня, мене звуть Роман Титикало. Одне з таких питань, на які доволі часто адвокати, майбутні адвокати, не знають, що відповісти, це є питання в галузі конституційного права і справ про адміністративне правопорушення. Якщо ви думаєте, що конституційне право для вас це десь далеко, ви дуже помиляєтесь. Конституція – це прикладна річ, яку потрібно застосовувати в щоденній практиці. Чим краще ви її знаєте, чим краще знаєте ви права своїх клієнтів, тим ви впевненіше себе почуваєте і тим є більше шансів у вашого клієнта. Справи про адміністративне правопорушення, які слухаються відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення, комусь здається, що це незначні, нецікаві справи для адвоката, на них не зробиш. Але я вважаю, що ці справи відносяться до тієї категорії справ, про які адвокат має знати обов'язково. Не в залежності від того, ким він є, чим він займається і де яка його основна практика. На курсі адвокатури ми вам навчимо і підскажемо процедуру оскарження в справах про адміністративне правопорушення. Ми розкажемо і обговоримо права особи, яка притягається до відповідальності. Ми обговоримо процедурні питання залучення доказів, виклику свідків, проведення експертиз і інші питання, які постають в справах про адміністративне правопорушення. І обговоримо стратегії захисту ваших клієнтів. Це вам допоможе як надати правильну консультацію, так і, можливо, допоможе в веденні ваших справ, ваших клієнтів в справах про адміністративне правопорушення. Я вас дуже запрошую до Академії консалтингового бізнесу на курс адвокатури. Чекаємо.